Great work over the past few days. Today we'll quickly review everything so far. Я. Я. You. Ти. Ти. He. Він. Він. She. Вона. Вона. It. Це. Це. It is good coffee. Це хороша кава. Це хороша кава. It is good tea. Це хороший чай. Це хороший чай. It is good milk. Це хороше молоко. Це хороше молоко. To want. Хотіти. Хотіти. I want. Я хочу. Я хочу. You want. Ти хочеш. Ти хочеш. He wants. Він хоче. Він хоче. To buy. Купувати. Купувати. I buy. Я купую. Я купую. You buy. Ти купуєш. Ти купуєш. She buys. Вона купує. Вона купує. I want tea. Я хочу чай. Я хочу чай. She wants coffee. Вона хоче каву. Вона хоче каву. He buys milk. Він купує молоко. Він купує молоко. You buy water. Ти купуєш воду. Ти купуєш воду. And time for some new words. To drink is пити. Пити. So how would we say
He wants to drink coffee. Він хоче пити каву. Він хоче пити каву. He wants to buy tea. Він хоче купувати чай. Він хоче купувати чай. Beer is пиво. Пиво. And wine is вино. Вино. She wants to drink wine. Вона хоче пити вино. Вона хоче пити вино. You want to buy beer. Ти хочеш купувати пиво. Ти хочеш купувати пиво. Do you want to buy beer or wine? Ти хочеш купувати пиво або вино. Ти хочеш купувати пиво або вино. Both пиво and вино are neuter words, so how would we say, it is good beer? Це хороше пиво. Це хороше пиво. It is good wine. Це хороше вино. Це хороше вино. Thank you. Дякую. You're welcome. Будь ласка.